У Білорусі масові протести і затримання. Пакували як демонстрантів, так і журналістів, які висвітлювали мітинги. Будьте добре, пройдемте з нами. О, а мене за що? Ну, мене затримлюють у живому ефірі. А ви можете себе назвати? А назовіть, як вас звати? Білоруси у великих і малих містах 19 червня вийшли на вулиці, висловлюючи незгоду з арештом потенційних, альтернативних уже 26 років поспіль безмінному Лукашенкові кандидатів у президенти. Найчастіше протестувальники називають прізвище Віктора Бабарико, який зібрав понад 400 тисяч підписів білорусів для реєстрації кандидатом у президенти. Був дуже возмущений задержанням Бабарико, тому що, ну, це, на мій взгляд, єдиний достойний кандидат. Загалом по всіх містах Білорусі затримали понад 120 осіб. Але чи переростуть ці акції у щось масовіше і загрозливіше для автократії Лукашенка? Я вижу, що активізувалися определенні сили, які інтенсивніше починають розкачувати ситуацію в країні. Ми це наблюдали давно, але оскільки нам все-таки вдалося сделать некоторые шаги на опережение и сорвать планы масштабной дестабилизации Беларуси, я уже вам говорил, это не шутка и не запугивание, привести страну к некоему Майдану, если у них получится. Такая была цель. Александр Лукашенко неодноразово критикував Майдан як такий. І для цього у нього є політичні підстави, бо у 2010 році, в грудні 2010 року, відбулася так звана площа, тобто Майдан по-білоруськи, виступ десятків, сотень тисяч білорусів, які протестували проти, на їх думку, фальсифікації президентських виборів. Ці виступи були доволі брутально придушені, і після того, тобто вже майже 10 років, таких масових виступів не було. У тому, що Лукашенко застосовує силову машину проти вулиці та політичних опонентів, немає нічого дивного. Він робив це не один раз за час свого перебування при владі, чим зіпсував відносини із Заходом, заживши слави останнього диктатора Європи. Хто ці опоненти тепер? Головним супротивником Лукашенка ліплять Віктора Бабарико. До участі в політичному житті Білорусі він тривалий час очолював білоруську філію російського «Газпромбанку». Власне, нібито за підозрою у фінансових махінаціях, його разом із сином і арештували напередодні подачі документів до ЦВК для реєстрації кандидатом у президенти Білорусі. Не треба із ворюк, мошенників, обуржуювшихся цих банкірів і прочих, які там сидять в «Белгазпромбанке», робити героїв. Этого не получится. Я уже говорил, ни узниками совести они не станут. Ни пушистыми белыми тоже они не станут. На ютуб-каналі Бабарика в день його затримання з'явилось відео із ініціативою змін до Конституції Білорусі. Я предлагаю провести общереспубліканський референдум по изменению Конституції Республіки Білорусь і попробувати її вернути, взяв за образец Конституцию 1994 года, где уже было предусмотрено и ограничение президентских сроков, и разделение настоящее наших трех ветвей власти. И самое главное, было право народа на определение своей судьбы. Кампанія Бабарико виглядає чітко спланованою із аналізом різних варіантів розвитку подій. Подібними заявами він розширює горизонт, не фокусуючись лише на дні голосування, чим здобуває додаткові політичні бали, кажуть експерти. Можна по-разному відноситися к тому, к его связям. Можно по-разному относиться к отношениям Российской Федерации, к активности Бабарико. Но, учитывая, сколько дров наломала власть, то можно твердо утверждать, что Бабарико – это уже по состоянию на сегодня актор белорусской политики. То есть это уже фигура, которая так просто не исчезнет. Та чи є у Бабарико зв'язки з Росією? Цілком імовірно, вважають фахівці. А де б він ще взяв грошей на кампанію? Інша річ, що для білорусів зв'язки політиків з Росією не є токсичними, як для українців. В Білорусі немає приватного бізнесу, немає не пов'язаних з державою великих фінансових мішків, якщо хочете, які так, олігархів, які б які б фінансували цю президентську кампанію.
Тобто там на сьогоднішній момент Росію не сприймають ворогом, а певна втома від Лукашенка, очевидно, є. Ну, повторюсь, 26 років він президент. І це, безумовно, впливає на ситуацію. Кампанія із нейтралізації політичних опонентів та вуличних протестів супроводжується лукашенківським лейтмотивом про нібито загрозу суверенітету Білорусі, який, мовляв, може захистити тільки він. Для мене немає більшої цінності, ніж Білорусь. Суверенна і незалежна. І на зберігання цієї країни я пойду, чого б мені це не стоїло. Велике питання, чи вдасться Лукашенкові це зробити, кажуть фахівці, оскільки в Кремлі, загрозу від якого білоруси ще не усвідомлюють, пильно стежать за ситуацією. Кремлю зовсім не потрібно, щоб переміг Лукашенко або Бабарико. Для Кремля Білорусь, як і Україна, тимчасова держава, відірвані російські землі. У Москві просто чекають, коли правитель цих земель погодиться на їхню інкорпорацію в Росію. Як свого часу чітко сказав Путін Лукашенкові – областями. У цьому сенсі Кремлю може бути вигідно як ослаблення позицій Лукашенка. Тоді він буде податливішим. Так і тотальна дестабілізація країни. Так буде простіше їй допомогти. Перемога проросійського кандидата – це теж вихід, тому що такий кандидат підпише чесний в лапках договір з Росією і доб'ється нарешті інтеграції, яку гальмував диктатор усупереч волі братніх народів. Та попри напружену внутрішньополітичну ситуацію всередині Білорусі, 24 червня Лукашенко зібрався летіти до Москви на парад Путіна. Навіщо? Лукашенко стоїть перед проблемою головною, чи буде вибори ці визнано всім цивілізованим світом, з одного боку, якщо хочете, і Росію з іншого боку. І от це балансування, воно примусить його шукати різні можливості для діалогу з Росією. Він 24-го тому буде в Москві один з небагатьох лідерів на цьому параді, і там буде проводити переговори з Путіним. Фахівці припускають, це не перший і не останній контакт Лукашенка і Путіна перед днем голосування. Але переговори, очевидно, будуть складними. І з Путіним інакше не буває. А хоче він немало і небагато інтеграції Білорусі до Росії, як прологу до повного аншлюсу.